Бонжур а тус, ми шери зелеви. Від мене Сира Олівера сьогодні з вами. І ам бон кафе а тус. Всім прекрасної смачної кави. Ви вчора були великі, молодці. Ваші скоромовки здивували не тільки мене приємно, а й моїх друзів-французів. Вони кажуть, Вікторія, що це ви робите з учнями? Такі всі професійні. Alors, vous? Зет формідаблю, не забувайте про це. І сьогодні я вирішила дати вам другий день завдання, оскільки ви мене мотивуєте неймовірно. Трошечки ускладнила для вас скоромовку. І так само буду чекати ваш запис, обов'язково відео, щоб я бачила ваші ротики, вашу артикуляцію. І обов'язково всім даю зворотній зв'язок до кінця дня. Отже, увага! Je veux et j'exige d'exquises excuses du juge. Du juge, j'exige, je veux d'exquises excuses. І давайте трошки швидше. А ти свій, будь здоров. А-ла-ла. І трошки швидше, увага. Je veux, j'exige d'exquises excuses du juge. Du juge. J'exige, je veux d'exquises excuses. Я вас надихну щось такою квіточкою, подарую вам. І чекаю неймовірні ваші прекрасні роботи. Je veux et j'exige d'exquises excuses du juge. Du juge, j'exige et je veux d'exquises excuses. Я б хотів і потребую щирих вибачень судді. Від судді я вимагаю і хочу щирих вибачень. Щиро дякую, Вікторія. Оце фітнес. Сьогодні мене всі болять скули. Дякую і... Бонжурний.